Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі Sharkus. І сьогодні я вам розкажу, як можна заробити досить непогані гроші за пару хвилин. Якщо ви хочете так заробляти гроші в інтернеті, тому обов'язково підписуйтесь на мій YouTube-канал Sharkus. Тут я розказую про дуже багато способів заробітку в інтернеті, розказую, як детально заробляти гроші. Тому дивіться всі мої відео, як заробляти гроші в інтернеті. Є вже дуже багато схем. Тому передивляйте всі відео і починайте заробляти гроші в інтернеті. Якщо вам не вистачає мотивації, в мене на YouTube-каналі є дуже багато мотиваційних відео, тому дивіться, мотивуйтесь і починайте, наприклад, чи читати книжку, чи ходити в спортзал, або робіть те, що, до чого у вас не доходять руки. Це все вам допоможе, тому обов'язково робіть все те, що я сказав, і міняйте своє життя в кращу сторону. І так, переходимо на наш сайт заробітку. Ви вже більшість з вас, скоріше всього, догадується, що це за сайт. Сайт називається Binomo, і дуже багато людей з вас просило, щоб я знімав про це відео, як тут заробляти гроші. І багато хто з вас просив, щоб я створив групу, де буду давати безплатні сигнали, на яких можна заробляти гроші в інтернеті. Я досить часто вже не знімав відео про Binomo, ну тепер я вирішив цим зайнятися, тому що це найкращий спосіб заробляти досить непогані гроші в інтернеті. Я вже торгую на платформі Binomo більше 2 років, і також я до цього торгував на платформі Olymtrade. Ну, Olymtrade трошки мені щось не сподобалося, мені якось на Binomo досить легко працювати, тому що тут є маленький таймфрейм, і тут якось зручніше все. І я тут заробляв досить непогані гроші, получалось там у мене в день навіть було $100 заробляти, тому... Але також в мене вийшло так, що я і заходив в мінус, тому я вирішив був. Але бачите, що з такими способами заробітку, як у попередніх відео, досить тяжко заробити, наприклад, $100 в день. Тому я вирішив знову ж таки поповнити рахунок, бачите, на яку суму, і почати заробляти гроші на Binomo. Я буду акуратно до цього відноситись, не буду ризикувати і так далі, що буду аналізувати ринок і заходити тільки в той момент, коли я буду впевнений більш ніж на 80%. Тому що тут ніколи не можна бути впевнений на 100%, тому що це ринок і він може піти або вверх, або вниз. Нам потрібно гарно аналізувати і заробляти на цьому гроші. І ціль у мене до нового року заробити як мінімум $1000. Получиться у мене це чи ні, тому слідкуйте за моїм YouTube-каналом, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, щоб не пропустити ось такі цікаві моменти, як я буду заробляти на Binomo. І також, якщо ви хочете, щоб я створив групу в Telegram-каналі, де я буду давати безплатні сигнали для того, щоб можна було заробляти гроші на Binomo, все, що вам для цього буде потрібно, це просто нажати вверх чи вниз, я буду давати сигнали, гарно їх аналізувати, якщо ви в цьому не розумієтесь, тому вам просто буде потрібно нажати кнопку вверх або вниз. Я буду давати детально сигнали на стільки хвилин там уверх чи на стільки хвилин униз. Все, я буду детально розписувати, сигнали будуть виходити досить часто, і я буду спочатку давати сигнал, а потім сам заходити на цей сигнал. Тому не буде такого, що я, наприклад, дав спочатку сигнал, встиг зайти, а ви через, там, наприклад, 10-15 секунд зайшли і у вас мінус. Тому перш ніж я дам сигнал, я сам заходити не буду. Я спочатку опублікую сигнал, а потім вже на нього буду заходити. Тому, якщо вам така ідея подобається, тому давайте наберемо під цим відео 30 лайків. Якщо набирається під цим відео 30 лайків, я зразу ж створюю телеграм-канал і буду давати там безплатні сигнали. Якщо ви хочете туди попасти, пишіть мені в інстаграм мій, і я буду вас долучати в свій закритий телеграм-канал, де буду давати безплатні сигнали на Binomo. Якщо ви хочете ось так заробляти, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube-канал, пишіть мені в Instagram, якщо ви хочете так, і будемо разом заробляти гроші на Binomo. Давайте я зараз зайду, наприклад, на 300 гривень на одній з цих валютних пар і покажу, як тут можна заробляти гроші.
Ось так, друзі, я показав вам, як можна за одну хвилину заробити 250 гривень. Якщо ви хочете так само, тоді давайте набираємо 30 лайків, щоб я побачив, що комусь ця тема цікава. І я створю телеграм-канал, на якому буду давати ось такі безкоштовні сигнали. Ви зможете заробляти ось такі гроші за декілька хвилин. Підписуйтесь на мій канал, тут дуже часто будуть виходити ось такі відео, як можна заробляти за декілька хвилин в інтернеті, а точніше на Біному. Якщо вам сподобалось ось таке відео, обов'язково натискайте на лайк і можете поділитись цим відео з другом. Таким чином ви допоможете мені популяризувати українську мову і розвивати мій україномовний канал. Всім дякую за підписку та за перегляд. На цьому в мене все. Всім пока.